Це програма в першу чергу для підприємців, молодих підприємців, які хочуть розвиватися, структурувати свої знання про бізнес, зрозуміти, які є різні підходи, і які з підходів і інструментів найкраще підходить їм. Критерієм номер один є присутність, наявність своєї справи, свого бізнесу, своєї команди або навіть зародження своєї команди. Традиційно для цієї програми проект – це завжди якась реально існуюча річ, якийсь бізнес, якийсь процес, якийсь стратегічний рівень прийняття рішень, над якими працює кожен конкретний студент в своїй організації, в своїй компанії, де би не працював. Успіх кожного випускника або навіть студента школи – це успіх самої школи. Друзі, вітаю! Мене звати Дарина Коваль. Я є менеджером магістерської програми інновації та підприємництво бізнес-школи Українського католицького університету. Сьогодні я б хотіла вам представити Олександра Акименка, який очолив цю програму інновації та підприємництво. Олександр є засновником компанії Yes & Design, також є випускником програми GSK Fellowship та співорганізатором української програми для нових лідерів в Стенфордському університеті. Також Олександр є експертом з впровадження інновацій та дизайн-мислення у бізнесі. Олександре, привіт! Привіт, Даро! Дякую за запрошення. Розкажи, будь ласка, що це означатиме для нашої програми цьогоріч, твоє керівництво нею, і які можливі зміни чи якісь нові цілі, нові напрямки будуть впроваджені? Ну, по-перше, дуже радий очолити цю програму, оскільки я співпрацюю з бізнес-школою Українського католицького університету вже порядка 5 років. Викладаю, приїжджаю з класами для різних груп, для різних магістерських програм. І для мене стало великою радістю запрошення на посаду академічного директора, керівника магістерської програми з інновації підприємництва. Це для мене велика честь. Я дуже розділяю все те, що робить Український католицький університет, а також бізнес-школа. Мені хочеться розвивати українських підприємців. На їх плечах лежить доля майбутнього країни. І от, власне, програма цього року буде поетапно змінюватися, досконалюватися. Ми будемо надбудовувати над тим досвідом, який уже має програма, а досвід достатньо великий, тому що вже фактично 11 наборів відбулося, і є величезна група випускників цієї програми. Ну і ми формуватимемо наступні покоління випускників цієї програми. Найперше зміниться підхід до відбору кандидатів, оскільки ми хочемо бачити на цій програмі підприємців на початковій стадії становлення своєї власної справи, свого власного бізнесу, своєї власної команди, навіть якщо вона ще не сформувалася як бізнес, чи стартап, чи підприємство. Але ми точно хочемо мати людей, які мають досвід у підприємництві, оскільки ця програма так і називається, з інновацій і підприємництва. І, звісно, кожен з вступників на цю програму матиме ось цю надбудову про те, як робити інновації у своїй команді, як побудувати цю культуру інновацій, які методи, які фреймворки, які підходи є до того, щоб будувати культуру всередині своїх команд для генерації максимальної кількості висококонкурентних продуктів, сервісів, пропозиції для ринку, але для цього абсолютно необхідно, щоб кожен з тих, хто на програму вступає, мав де це впроваджувати. Тому вимогою або критерієм номер один є присутність, наявність своєї справи, свого бізнесу, своєї команди або навіть зародження своєї команди, клієнт хоча б один або декілька клієнтів для компанії, співробітники, які є в цій команді. Тобто це програма в першу чергу для підприємців, молодих підприємців, які хочуть розвиватися, структурувати свої знання про бізнес, зрозуміти, які є різні підходи і які з підходів і інструментів найкраще підходить їм, оскільки, напевне, буде дуже
помилковим сказати, що є якісь правильні і неправильні підходи в бізнесі. Це завжди дуже індивідуально, залежить від контексту і конкретної людини. Тому ми будемо давати повний цикл, спектр 360 знань для молодого підприємця. І я сподіваюся, що ці знання реально допоможуть їм структурувати і побудувати успішні компанії в майбутньому. Ти вже частково зачепив якраз моє наступне питання було про критерії, та, які ми ставимо нові критерії для наших учасників потенційних. Оскільки профіль нашого студента дуже змінився за цей рік, за цей набір, чи зміниться якось підготовка їхніх фінальних проєктів? Як вони будуть готуватись? І чи, можливо, ти бачиш якісь нові проривні вже ідеї, які будуть впроваджені за 2 роки, наприклад? Ну, найперше хочу сказати, що успіх кожного випускника або навіть студента школи – це успіх самої школи. І ми робимо все для того, щоб студент або випускник бізнес-школи досягав цього успіху, тому що ми тоді, як школа, можемо пишатися, можемо розказувати про приклад того чи іншого бізнесу, знайомити їх з молодими чи молодшими колегами для того, щоб цей досвід безперервно передавався від покоління до покоління. Тому при підготовці проєктів дипломних, які кожен з наших студентів повинен захистити, ми також, скажімо, оновлюємо трошечки ці критерії, ці підходи до підготовки проєктів. Традиційно для цієї програми проєкт – це завжди якась реально існуюча річ, якийсь бізнес, якийсь процес, якийсь стратегічний рівень прийняття рішень, над якими працює кожен конкретний студент в своїй організації, в своїй компанії, де ви не працювали. Тобто це незмінно і це завжди стосується їх реального життя, реального проєкту, реального бізнесу, який вони роблять. Що зміниться, так це те, що ми хочемо додати на передзахистах і захистах до комісії, які слухають ці проєкти. По-перше, більше менторської підтримки людям, які захищаються. А по-друге, на захистах ми хочемо зробити комісію з інвесторів. Це достатньо поширена практика, в принципі, в західного типу університетах, коли студенти тут же можуть отримати перші раннього етапу чи пізнішого етапу інвестицій на розвиток свого конкретного бізнесу і тут же підписати якісь договори про співпрацю з цими інвесторами, отримання інвестицій для росту. І це для нас один також з критеріїв успіху, тому що це забезпечує те, що ми називаємо безвідривність від індустрії. Це значить, що якщо вони захистили цей проєкт в реальності, якщо реальні інвестори повірили в них і дали їм свої гроші чи інвестиції, то це не так вже й далеко від реального ринку. І, власне, налаштовуючись на презентацію перед цими людьми, теоретичні якісь притягнуті за вуха субстанції йдуть на другий план, і на перший план виходять реальна перспективність тієї чи іншої справи, проєкту чи бізнесу, який вони захищають. Тому це безвідривне від реального життя, реального бізнесу, підкріплене комісією з інвесторами. Говорячи про залучення та нових людей, викладачів, менторів, знаємо, що цьогоріч до навчання залучатимуться також викладачі Гарвардського, Станфордського університетів. Чи можете трошки про це більше розказати? Кого очікувати? Ну так, в рамках оновлення програми ми постійно шукаємо нових викладачів, які можуть читати ті чи інші курси. Ну, по-перше, хочу сказати, що цього року ми будемо вводити 2 нових курси, яких не було раніше. Перший – це курс переговорів. Я вважаю, що це один з найбільш критично важливих навиків, які мають, які просто кожен підприємець повинен мати. Тому що, знаєте, коли ви робите свій бізнес там на ранніх стадіях, у вас немає фактично майже нічого, окрім вашої здатності домовитись з кимось про щось. От, і відповідно, взагалі від навички домовлятися з кимось залежить фактично майбутнє вашої справи. І тому переговори ми ввели в основну програму цього курсу. Це абсолютно
суперважливий скіл. Переговори цього разу у нас у квітні вони заплановані, буде вести професорка Гарвардського університету школи права на ім'я Лінда Неч. Вона абсолютно прекрасна, суперпрофесійна, сама юристка, офіцер військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки, а також співробітниця однієї з Life Science компаній, стартапів в Кремнієвій долині, сама живе в Каліфорнії. І от вона, власне, буде викладати у нас переговори. І, скоріш за все, ми, окрім того, що для цієї групи будемо мати цей 4-денний клас, будемо організовувати декілька відкритих подій з нею так само у квітні. Другим класом, який ми додаємо до цього лайнапу класів, буде клас, який називатиметься «Підприємництво». І цей клас ми розробляємо на суто на українських прикладах. Ми хочемо наслідувати приклад найкращих бізнес-шкіл у світі і розробляти, писати, підготовлювати кейси, письмові кейси з реальними українськими компаніями і читати їх у присутності, власне, керівників або власників цих компаній прямо у класі, обговорювати це зі студентами і копати трошечки глибше, ніж зазвичай ми можемо це собі дозволити без написаних кейсів. Тому цей клас матиме ось цю двохрічний фактично такий проект, 10 модулів, які складаються з 10 кейсів з реальними українськими бізнесами. Будемо ми робити це в партнерстві з декількома організаціями, писати, мається на увазі, ці кейси, от, а також свої власні. Третій дуже важливий і цікавий, і можна так навіть сказати, традиційний для цієї програми клас, але оновлений буде, присвячений дизайн-мисленню. І, власне, там, сервіс-дизайн, інноваціям і культурі інновацій в бізнесі. І цей клас ми ведемо спільно з професором San Francisco College of Arts і Стенфордського університету, факультету інженірингу Баррі Кетсон. Він прилітає у березні наступного року до нас. Приїжджає, напевно, так правильніше сказати, прилітає, можливо, у Польщу і доїжджає до нас, до Львова. От, і це буде 4-денний воркшоп з дизайн-мислення на реальних кейсах також українського бізнесу. От, і будемо ми пробувати вчитися, як ми можемо створювати інноваційну культуру всередині тих компаній, представники яких вчаться в нас, чи власники, які вчаться у нас на цій програмі. Частина класів буде читатися англійською мовою, без перекладу. Ми намагаємося максимально інтернаціоналізувати це навчання і зробити так, щоб фактично все, що відбувається тут у бізнес-школі, майже ніяким чином не відрізнялося від кращих бізнес-шкіл світу. І ми мали, були, як то кажуть, on the same page, да, з ними, і ніяк не поступалися у якості цими. Ну і окрім того, бізнес-школа там за останні пару місяців отримала дуже багато різного роду запрошень до співпраці від світових бізнес-шкіл, які пов'язані, звісно, з бажанням допомогти Україні подолати наслідки військових дій, які досі тривають. І ми там дуже вдячні нашим колегам з-за кордону, що академічна співпраця є серед пріоритетів, ну, мається на увазі з Україною, є серед пріоритетів їх діяльності. Пропонуються як курси, так і онлайн-навчання, так і приїзд викладачів. Тому я очікую, що програма буде постійно доповнюватись, оновлюватись, модифікуватись. І окрім основного ядра програми, яке у нас є і складається з 10 модулів, ми будемо мати ще дуже багато додаткових можливостей, програм обміну студентами і стажувань за кордоном, буквально на позавчора на відкритті власне магістерської програми ми мали виступ керівниці міжнародного відділу, яка запропонувала прямо декілька варіантів зі старту, куди можна поїхати, де можна повчитися онсайт чи онлайн. От, і я думаю, що ті, хто є в нашому ком'юніті, і ті, хто зараз вчаться, і ті, хто вступлять в майбутньому, матимуть колосальні можливості доступу не тільки до ресурсів УКУ
і бізнес-школи УКУ, а й ще більш широкої академічної спільноти. Україну і взагалі і бізнес загалом чекають дуже великі зміни в майбутньому. В економіці, в міграційних справах, в резильєнтності. І згодом, після перемоги, в нас буде велика відбудова. Як програми, ті, які є на цьому курсі, зможуть допомогти оцим нашим молодим підприємцям, які вийдуть після цієї програми, вижити? Ну, знаєте, це дуже класне питання. Найперше, мені здається, чому ми вчимо, це здатності адаптуватись, пристосовуватися і бути сильними в тих умовах, в яких ми опинилися. За останні декілька років, ну, ви самі бачили, ми пережили дуже багато різного роду стресових, значить, обставин, да? Епідемія, пандемія глобальна, яка просто змінила все у цьому світі і поставила багато бізнесів на межу виживання. І ті, хто зміг адаптуватися, пристосуватися і, мало того, зробити з, скажімо, з недоліку, навпаки, свою конкурентну перевагу, ті посилилися навпаки. Да? А ті, хто, власне, лишився консерваторами в цьому плані і не зміг проявити ось цю інноваційний тип мислення, ну, напевне, лишається на сторінках історії, як там, як люди, які трошечки позаду, скажімо так, за інших. Тому однією з основних цінностей на цій програмі це є здатність дуже швидко приймати іноді радикальні рішення під впливом серйозних обставин. Звісно, повномасштабне вторгнення – це така друга за останні роки дуже серйозна історія для українського бізнесу, гігантський виклик, особливо для людей і бізнесів, які знаходяться, або частини бізнесів, які знаходяться зараз в окупації, або близько до фронту, до військових дій. Але, знову ж таки, здатність, як Фенікс, знаєте, відроджуватися, перероджуватися і придумувати якісь незвичні способи, нестандартні способи виживання, це, мені здається, одна з найсильніших якостей не тільки українського бізнесу, взагалі українців. Да? От, тому це така, ну, ключова річ, яку ми спробуємо крізь весь курс провести, оскільки цей agile-підхід, він повинен бути у кожного зі студентів. Ну і, звісно, куди ж ми без стандартної класичної теорії. От, ми, звісно, маємо базові курси з того, як порахувати свій бізнес, як зрозуміти, хто в тебе працює і як цих людей мотивувати і втримувати, як шукати нових, як пересувати свій продукт, розуміти розмір ринку. І це все те, що, ну, скажімо, базовий набір кожного підприємця, який збирається виходити на будь-який ринок, чи це кіоск з лимонадом, чи це аутсорсинг послуги на IT-послуги на закордон. От, власне, щоб учасникам вдалося це робити вже від початку, які їм варто поставити собі цілі на ці 2 роки? До чого їм варто прагнути? Тут дуже важливо розуміти, що бізнес-школа може зробити лише частину роботи. Основна частина роботи і зусиль лежить все ж таки на плечах тих, хто вчиться, тому що якщо ти не зробиш зусилля над собою, не будеш відкритий достатньо і не будеш включатися і докладати зусиль для того, щоб трансформувати себе, ну, напевне, що мало що відбудеться. Тому тим, хто зараз вчиться, абсолютно необхідно робити ось цю свою другу половину. Да? Проявляти ентузіазм, проявляти готовність і відкритість до різних концептів, які навчають різні викладачі,
От, ну і, власне, мені здається, що, ну, судячи з того, що я бачу зараз, там, з першого модулю програми, в якій вступників, які щойно розпочали навчання, то ця готовність у людей є. От, ну і хотілося б, щоб вона не згасала з продовженням цієї програми. Я думаю, що у них є всі шанси для того, щоб відбутися. Чому зараз варто навчатися? Чи є освіта зараз на часі? Ми не знаємо, що буде за місяць, за півроку і тим більше за 2 роки, та, до випускного. А чи варто поступати на програму? Ви знаєте, мені здається, ну, це, мабуть, банально, але якщо ти не знаєш, що робити, краще вчитися, ніж нічого не робити. Да? Тобто зараз величезна кількість людей перебуває в такому психологічному стані, як, знаєте, вони на холді, вони як чогось очікують, хтось очікує там повернення в Україну з-за кордону, якщо поїхали, хтось очікує, що відновиться те чи інше підприємство, хтось очікує закінчення бойових дій і здатності повернутися там до себе додому. Поки ми перебуваємо в цьому психологічному стані очікування чогось, мозок сам блокує взагалі наші дії. Ми, ну, начебто чекаємо і не робимо кроків до чогось. І от, власне, якщо ви завмерли в очікуванні, і якщо ви не знаєте, от, що робити, краще інвестувати цей час, навіть поки ви чекаєте, навіть якщо у вас є оцей психологічний захист, очікування миру, всі чекають миру і перемоги, але все одно цей час краще інвестувати в те, щоб розвиватися, тому що банально, коли Україна переможе в цій війні, ви матимете зразу фору, тому що, так, ви вчилися, а хтось ні, і ви маєте цей нетворк, а хтось ні, і відповідно, це просто навіть з прагматичної точки зору вигідно, якщо ви, на щастя, маєте такий шик часу і здатність вчитися, це, ну, мені здається, що це правильний вибір. І ти вчитись, причому де б ви не знаходились, чи в Україні, чи за кордоном, я думаю, що дуже класно, навіть паралельно з роботою, а більшість наших учасників мають свої компанії і працюють, все одно викроювати цей час, знаходити цей час для того, щоб розвиватися, знайомитися з людьми, які поруч, вчитись від них і вчитись у класних спільнотах, а УКУ – це, ну, одна з найкращих, як мені здається, зараз в Україні спільнот, в яких можна вчитись. Так, ну і, звичайно, ми дуже вдячні Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість вчитись, творити нові історії, мати можливість випускати нові бізнеси і творити нову спільноту України разом. Ну, а ще не забувайте з прибутків ваших бізнесів донейтити на ЗСУ і на різного роду гуманітарні і військові потреби, тому що, власне, це тримає наш благодійний і волонтерський фронт, який також дуже важливо воювати.